Вітаю, це «Вікна», я Ораз Дримоловський. Про головне на цю хвилину далі. США погрожують Путіну персональними санкціями, а російські багатії вже втрачають мільярди. Афера з кредитом. Як шахраї викрадають номери телефонів і набирають позик на десятки тисяч. Тренд на детокс. Що не так з популярними дієтами і як худнути, аби не нашкодити? Україна чекає підсумків зустрічі у нормандському форматі, що по обіді почалася у Парижі. Україна, Росія, Німеччина та Франція зустрілись на рівні радників лідерів країн. Нашу представляє керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Напередодні європейські ЗМІ повідомили, що на цій зустрічі мають визначити дату перемов України із бойовиками щодо особливого статусу Донбасу. Однак Єрмак запевнив, цитую, «жодних прямих переговорів із сепаратистами не було і не буде». А говоритимуть на зустрічі, за словами голови Офісу президента, перш за все, про відновлення режиму повного припинення вогню та відкриття КПВВ. Востаннє лідери України, Франції, Німеччини, Росії зустрічались у Парижі у грудні 2019-го. Про що домовилися сьогодні, дізнаємось уже зовсім скоро. З хвилини на хвилину має розпочатися брифінг Андрія Єрмака. Президент США Джо Байден погрожує Путіну персональними санкціями, якщо той не відмовиться від вторгнення в Україну. Економічного удару в разі агресії разом зі США готові завдати і в ЄС. Тим часом російські багатії на самих лише розмовах про санкції вже втратили майже 30 мільярдів доларів. Більше про це у нашому сюжеті. Російський рубль стрімко знецінюється. За долар правлять уже 80 дерев'яних. Гроші за кордон виводять як іноземні, так і російські інвестори. Лише за неповний тиждень 104 російські олігархи зі списку Forbes втратили 28 мільярдів доларів. Саме настільки обвалилися акції російських компаній. Серед них «Газпром», «Сбербанк», «Яндекс». Далі буде ще гірше, якщо Москва не вгамується. Сполучені Штати попереджають, санкції зачеплять персонально Путіна. Ми не маємо намір вводити американські війська чи сили НАТО в Україну. Але, як я вже говорив раніше, у разі вторгнення будуть серйозні економічні наслідки. Які саме це будуть санкції, Білий Дім поки що не конкретизує. Лише натякає, фінансовим сектором не обмежиться. Найболючішим ударом буде заборона на постачання енергоносіїв, які становлять 2/3 експорту Росії. США вже заявили про пошук альтернативних джерел газу для Європи замість російського. Аби європейці не замерзли в разі перебоїв із постачанням з Росії та щоб назавжди віднадити Кремль від газового шантажу. Ми розглядаємо додаткові обсяги неросійського газу з Північної Америки, Близького Сходу, Азії та Сполучених Штатів. Перемови йдуть із провідними постачальниками у всьому світі. Треба розуміти, наскільки вони зможуть збільшити постачання європейським покупцям. У разі агресії економічного удару по Росії обіцяють синхронно завдати ЄС, США, Британія та інші провідні країни світу. Ми наполегливо закликаємо Росію відмовитися від вторгнення. Якщо вона це зробить, російська економіка заплатить дуже високу ціну. Ми пояснили це дуже чітко і зрозуміло. Російські економісти вже рахують потенційні втрати від санкцій. Вони можуть призвести до ще різкішого падіння рубля, зменшення доходів населення, зростання цін і навіть дефіциту продуктів. Проте Москва не припиняє бряцання зброєю. На військовому полігоні на Воронежщині за 200 кілометрів від нашого кордону гатять із танків, які нещодавно перекинули з-за Уралу. Винищувачами, панцерниками та живою силою Україну обкладають зі сходу, півночі та півдня. Російські Міноборони вкотре твердить, це навчання. Але Білий Дім переконаний, Москва може сунути в наступ будь-якої миті. Російські лідери нагнітають ворожнечу. Київський режим, скоріше всього, винашує плани в очередний раз попитатися рішити проблему Донецка и Луганска силовым путем, планируют по рекомендации своих западных хозяев разного рода провокации, чтобы затем снова в очередной раз бездоказательно обвинить в этом Россию. Російську техніку до нашого кордону стягують із боку Білорусі. Там у лютому запланували спільні з Росією військові вишколи. Невизнаний білоруський президент Лукашенко каже, готуватимуться відбивати напад зовнішнього ворога. Нам треба в ускореному таким варіантом створити там відповідальну групіровку, щоб прикрити почти 1500 кілометрів границі з Україною. Утім, західні лідери не полишають надії, що згуртована підтримка України змусить Кремль відмовитися від агресії. Молитву за мир в Україні провів Папа Римський. Він звернувся до всього світу із проханням сьогодні молитися за Україну.
Цей народ багатостраждальний. Він витерпів голод, переніс чимало жорстокості та заслуговує на мир. Нехай молитва і благання, які нині зносимо до неба, торкнуться розуму і сердець світових лідерів, аби переважав діалог, а спільний добробут був важливіший за чиїсь окремі інтереси і війну. Поліна Спасенко, Володимир Чекурда, програма «Вікна СТБ». Розпочалися випробування першої української серійної пускової установки комплексу «Нептун». Такі військові комплекси, як цей, призначені для контролю територіальних вод, захисту військово-морських баз, а також узбережжя. Українського «Нептуна» розробили у Державному конструкторському бюро «Луч». Передати 19 «Нептунів» військово-морським силам мають до кінця березня цього року. У Запоріжжі знову замінували всі навчальні заклади. Вранці правоохоронці отримали про це повідомлення і почали евакуацію дітей та педагогів. Саме через хвилю масових псевдомінувань від сьогодні школи та дитсадочки взялися охороняти озброєні загони нацгвардійців. Військовослужбовці патрулюватимуть прилеглу до закладів територію та пильнуватимуть підозрілих осіб довкола. У військовій частині Нацгвардії, що виступила з ініціативою посилити охорону шкіл та садків, кажуть, бійці стежитимуть за навчальними закладами не лише в Запоріжжі, а й в інших містах області, де псевдомінери так само тероризують освітян. Більша частина навчальних закладів буде охоплена нашими нарядами в містах Запоріжжя, Мелітополь, Енергодар і Бердянськ. Впродовж останнього тижня після анонімних повідомлень про псевдомінування тисячі учнів поспіхом полишали класи. А наполохані батьки мчали до шкіл, аби забрати малечу додому. Тому такою ініціативою правоохоронців нині задоволені всі. Ну, звісно, спокійніше, що якась ситуація, вообще непонятная ситуация это. Что это происходит? Через заминирование приходится ребенка забирать. Ребенок уже говорит, если будет и сегодня минировать, то говорит, с завтрашнего дня в школу ходить не буду, потому что это не занятие. У МВС тим часом уже виявили, дзвінки та листи про закладену вибухівку здебільшого надходять із території Росії та Білорусі. Одного псевдомінера напередодні викрили на Черкащині. Ним виявився першокурсник місцевого коледжу. Юнак протягом січня тероризував правоохоронців хибними повідомленнями про мінування шкіл, коледжів, ТРЦ та навіть житлових будинків. За даними поліції, хлопець надсилав погрози, виконуючи замовлення кураторів закритого телеграм-каналу, який адмініструвався з території Росії. У правопорушника вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, на яких є докази протиправної діяльності. Зокрема, і листування з адміністратором телеграм-чату. Поза тим, він створив ще й власний телеграм-канал, де хизувався фото та відео результатів псевдозамінувань. Згодом через цей ресурс уже й сам почав брати платні замовлення на розповсюдження повідомлень про масові мінування. У скоєному юнак зізнався, йому загрожує до 8 років тюрми. Викрали номер телефону та набрали кредитів. У Львові шахраї змогли отримати доступ до мобільного номера та цифрових документів постраждалої жінки. І взяли на її ім'я більше 30 тисяч гривень позики. Найцікавіше, що про все це вона дізналась миттєво. Завдяки повідомленню в додатку «Дія». Аліна Суюндукова продовжить. Прийшло сповіщення від Дії про те, що у КБІ запитує мою кредитну історію. Але я побачила, що мій стільниковий зв'язок є просто вимкнутий. Заблокована сім-картка та купа повідомлень про кредити. Так, минуло Різдво пані Ірине. Шахраї з іншого міста змогли привласнити собі її мобільний номер та набрали на її ім'я позик. Жінка швидко відновила доступ до мобільного та заявила до поліції, але це не допомогло. Суми росли, наче на дріжджах. В момент, коли я була в слідчого, мій кредит був 6200, а на наступний день мій кредит став 11200. Вже за 2 дні Ірина була винна мікрофінансовим установам майже 33 тисячі гривень. Гроші шахраям перераховували на невідому картку, яку ті відкрили на ім'я жінки. Водночас вони увійшли ще й у додаток «Дія», діставши доступ до її цифрових документів. Одні кажуть, що мої дані були вкрадені саме через «Дію», а інші кажуть, що от якби не «Дія», то я би і не знала, що робиться. Ну тому я знову ж таки, я не хочу приймати жодну з позицій, поки я не розумію, як це чітко конкретно відбувалося. У мобільного оператора певнять, усе було законно. Шахрай володів і повною інформацією, необхідною інформацією про
користування номером телефону, підстав відмовити йому у перевипуску сім-картки, видачі сім-картки не було. У законності такого перевипуску сім-карти сумніваються в Міністерстві цифрової трансформації. Кажуть, саме через доступ до номера жінки шахраї змогли увійти до її мобільного банкінгу і завдяки Банк ID ідентифікуватися в сервісах мікрокредитних установ. А от дія до взяття кредитів не причетна. В цьому випадку вона навпаки допомогла Ірині завдяки новій функції сповіщення. Тут фактично потерпіла завдяки цьому сервісу, вона дізналася там через 5 хвилин після того, як було оформлено кредит. От мета цього сервісу. Вона не пов'язана з взяттям кредитів через дію. Взагалі в дії такої функції немає. У Мінцифри заповняють, усі кроки із переданням документів через дію обов'язково фіксують. До того ж, банк задля відкриття рахунку вимагає фото чи відео підтвердження особи. У випадку з Іриною шахраї лише невдало спробували збільшити її кредитний ліміт. Відеоідентифікація побудована таким чином, що вона там передбачає певні там і дії, нахили, там закривання очів, тобто там неможливо підстави якусь там фото з фотошопу. Втім, визнають, випадки із відредагованими фото таки трапляються в тих таки мікрокредитних установах. Є установи, які не дотримуються 100% своїх правил. І отут є вузьке місце, і цим користуються зловмисники. Попри усі захисні механізми дії, про які кажуть у Мінцифри, втрачати пильність все одно не треба, каже спеціаліст із захисту комп'ютерних систем Тім Карпінський. Бо додаткову фотографію та відеоідентифікацію вимагають не всі банки. Тож треба стежити за своїми даними, бути уважнішим до номера мобільного, до якого прив'язані фінансові операції, менше передавати копії своїх документів, мати запаролений телефон та не використовувати в ньому сумнівних додатків. Прив'яжіть свій номер до вашої особистості, ідентифікуйте за допомогою паспорта у вашого оператора. Тоді відновлення вашого номеру можливо лише за ваше пред'явлення вашого документу, ідентифікуючого вас. Поки триває слідство, особу зловмисника вже знають, бо під час спроби отримати гроші він лишив своє фото. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. А от Ірина вже дістала першу гарну звістку. Одна з фінустанов визнала її кредит недійсним. Тепер жінка має розібратися ще й з 20 тисячами гривень, виданих шахраям. Аліна Суйндукова, Мирослава Прокопюк, програма «Вікна», СТБ. Київська поліція затримала переслідувача Злати Огнєвіч. Він неадекватний фанат. Більше 3 років стежив за співачкою та погрожував її вбити. Нещодавно агресивний чоловік наздогнав артистку на власному автомобілі, коли вона їхала в таксі, і знову погрожував їй. Відео цієї зустрічі Злата Огнєвіч опублікувала в Інстаграмі та передала його разом зі своєю заявою до поліції. Чоловік родом з Черкащини, але мешкає в Києві. Йому 40 років. За словами Огнєвіч, він давно переслідує її та родину. Сестра Злати розповіла, що 2 роки тому чоловік, удавши себе таксиста, завіз її до промзони і вимагав зустрічі зі Златою та батьками. Тоді звернення до поліції не дали результатів. Цього ж разу після розголосу неадекватного фаната таки затримали і вручили йому підозру. Чоловікові загрожує до 6 місяців тюрми або до 2 років обмеження волі. Злата Огнєвіч подякувала правоохоронцям і закликала жінок не мовчати про насильство та звертатися по допомогу. Сама медсестра на 4 тисячі людей. Така ситуація у селі Чорниш на Волині. У сільських амбулаторіях гостра нестача медиків. Деякі доводиться закривати, бо за новою реформою нема сімейного лікаря, то й фінансування нема. Аби отримати меддопомогу, людям доводиться сідати в автобус і їхати до найближчого міста за 100 кілометрів. А що, як захворіли на ковід? Чому медиків бракує, хоч їм пропонують і житло, і машини, дізнавались наші кореспонденти. Люди всі хочуть, потребують допомоги. Ну, ми не відчуваємо від них ніякої підтримки. Пані Лідія, як і 1500 її односельців, вже рік живе без сімейного лікаря. Така сама ситуація і в кількох навколишніх селах. Жителі Чорнежа скаржаться, їхня лікарка, яка відробила 3 роки, переїхала працювати до Луцька. Ми остались ні з чим. Моєї дочки сьогодні була температура 39. Ми її садовимо на автобус, і вона автобусом поїхала у Луцьк. А це майже за 100 кілометрів від села, у той час, коли місцева амбулаторія стоїть пусткою. Бо без сімейного лікаря, згідно з медреформою, заклад втрачає фінансування і працювати не може. Це наша амбулаторія, яка обслуговувала 4 тисячі населення.
було 13 працівників, які були, мали роботу, мали заробітні плати, залишилась одна єдина медсестра. Тетяна Демчук – та сама остання медсестра, яка залишилася у ФАПі. І самотужки ледве дає раду. Щодня дістається на роботу із сусіднього села за 3 кілометри велосипедом. У нас працював лікар, фельдшер, лаборант, акушерка, шофер, дві молодших медсестри. Я працювала дитячою суто медсестрою. А зараз я працюю за всіх одна. І прибираю, і стерилізую, на виклики хожу. І ще рік тому тутешня амбулаторія була наче маленька сільська лікарня для місцевих. Тут можна було зробити багато обстежень, здати аналізи, поставити крапельницю, дістати щеплення. Нові договори з лікарями уклали лише зо 200 селян. Решту декларацій анулювали, кажуть люди. І нарікають, шукати їм нового медика ніхто не береться. Хоча в селі є всі умови для його роботи. Не лише обладнана амбулаторія, а й трикімнатна службова квартира і навіть автомобіль. Не позабирати від нас все, а дати таку людину, яка має все це запустити в дію. Керівництво ОТГ, до якої належить село, запевняє, знайти нового сімейного лікаря нелегко, бо ж мають 4 вакантні посади. Кадрів немає, те все, ті втікають. Молодь втікає, все, тікає більше в місто, а не в село. Бракує сімейних лікарів у всьому регіоні. Щонайменше одна вакансія є в кожній громаді. Загалом потрібні майже 150 медиків. Жителі Чорнижа налаштовані рішуче. Якщо найближчим часом медика їм не знайдуть, обіцяють вийти на акцію протесту. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ. Понад 24 тисячі нових випадків ковіду зафіксували в Україні протягом минулої доби. 141 людина померла. Найбільше нових інфікованих у Києві, на Харківщині та Одещині. Порівняно з минулим тижнем кількість заражень зросла на чверть. Нині головний санітарний лікар прогнозує, що уже в лютому штам омікрон може вразити майже 1 мільйон українців. Міністерство освіти закликає освітні заклади перевести учнів на дистанційне навчання щонайменше на 2 тижні. Йдеться про школярів 5-11 класів та студентів. У Рівному школярі середньої та старшої школи вже вчаться онлайн, а відзавтра уся Рівненщина перейде в червону зону. За останній тиждень показники захворюваності в області зросли у 2,5 рази. Лікарні стрімко заповнюються недужими, уже зайнята третина ліжок. Всі розважальні заклади громадського харчування будуть працювати тільки при наявності 100% зеленого сертифікату щеплення в працівників та в відвідувачів. Нагадаю, що є прямий зв'язок між рівнем вакцинації та поширенням коронавірусу. В громадах, де нижчий рівень вакцинації, більший рівень захворюваності. На дистанційці від сьогодні і старшокласники Луцька. До навчальних закладів ходитимуть лише учні початкової школи та дошкільнята. Через різкий сплеск захворюваності у класах останніми днями було по 10-15 дітей. Нічого кращого від очної форми навчання немає. І, звичайно, що ми не хочемо. І це не є нашою забаганкою. Ну, але, на жаль, сьогодні такий виклик, і ми мусимо йому щось протиставити. Від учора Волинь знову в помаранчевій зоні. Профільні лікарні заповнені вже на третину. Зростає і кількість недужих, які потребують кисню. Лише за 2 дні 6,5 мільйонів ковідних гривень. Саме таку суму на ліки витратили українці, яким за 60. Про це нині на засіданні Кабінету міністрів розповів прем'єр Денис Шмигаль. Загалом же, каже урядовець, вакциновані громадяни використали вже 1 мільярд 700 мільйонів гривень з програми «Є-підтримка». Ми плануємо розширити програму на комунальні послуги. Президент також анонсував 500 гривень виплат за бустерну дозу вакцинації. Крім цього, обіцяють, що вже невдовзі ковідну тисячу зможуть отримувати й підлітки. Попередньо ті, хто вже має 14 років. Бо саме у них є ID-картка. Також хочуть додати можливість витрачати кошти за вакцинацію на освітні послуги. Втім, на які саме наразі не поточнюють. 500 000 хворих на ковід за добу. І це лише у Франції. Темпи захворювання у Європі знову побили рекорди. Небачена кількість заражених в Італії, Іспанії та Німеччині. У Берліні люди вийшли на мітинг проти антивакцинаторів. ВООЗ застерігають, омікрон може бути не останнім штамом-мутантом. Тому закликають країни до спільної боротьби з недугою, а людей – до вакцинації.
501 тисяча нових хворих на добу. Франція оновила власний коронавірусний рекорд. При цьому 95% інфікованих занедужали на омікрон. Вірус, хай і слабший, інтенсивно вкладає людей на лікарняні ліжка. Цього тижня в країні посилили карантинні правила для невакцинованих. Випити лати в кав'ярні, сходити на тренування в спортзалу чи просто прогулятися великим торговельним центром можуть лише ті, хто пройшов повний курс щеплень, включно із бустерною дозою. Для мене невеликий клопіт, якщо потрібно показати документ. Я можу показати документи, але комусь такі перевірки будуть неприємні. Ну і питання в тому, кого перевірятимуть, а кого оминуть. Активно шириться ковід і в Німеччині. Напередодні там уперше за пандемію кількість нових хворих перевалила за 160 тисяч. Тому в Берліні на акцію протесту проти антивакцинаторів вийшли десятки людей. В Німеччині, на жаль, замало людей, які добровільно хочуть імунізуватися. Тому мені здається, що ці уколи мають робити примусово. Інакше ми ніяк не подолаємо цієї пандемії. Ми проти усієї цієї антинаукової маячні. Ми відкрите суспільство. Так, ми повинні домовлятися, шукати істину. Але ж не серед теорій і змови та брехні. Тим часом в Іспанії викрили зловмисників, які продавали підробні ковід-сертифікати та негативні тести на коронавірус. Зграя, до якої належали медики, внесла в загальнонаціональну систему понад 1500 фіктивних записів про імунізацію населення. Злочинці робили акційні пропозиції. Із бідних клієнтів брали по 200 євро за вакцинальний паспорт, із багатших – 1000. Щоправда, Іспанія серед лідерів з імунізації. Щеплення зробили майже 80% населення. Це ще один вірус, який залишиться з нами назавжди. Тож ми маємо звикнути жити з ним. Однак ми також маємо звикнути і до того, що треба себе захищати. Коронавірус із новою силою атакував і Велику Британію. Напередодні там померли понад 400 інфікованих. Це найбільша кількість від лютого минулого року. Високий показник і нових заражень – майже 100 тисяч. Про те, що в нього ковід, повідомив також і британський поп-ідол Елтон Джон. Через недугу музикант відклав на невизначений термін концерти свого останнього туру в кар'єрі. Леся Красун, програма «Вікна», СТБ. Потужний вибух прогуркотів у центрі Афін. Рвонуло в житловій багатоповерхівці. Ушпиталили 3 людей. У тяжкому стані з серйозними опіками літній чоловік. Ще 2 надихалися димом. Кількох мешканців рятували через вікна. Вони спускалися вниз по пожежних драбинах. Вибух стався в історичному середмісті Афін за 200 метрів від стародавнього храму Зевса. Під вибухової хвилі повилітали шибки, пошкоджені фасади будинків. Вулиця всіяна камінням та склом. Рух транспорту перекрили. За попередньою версією, рвонув газ. У Греції ще й хурделить і сніжить. Найсильніша негода вдарила по столиці країни. Скасовані десятки авіарейсів, порушене залізничне сполучення, рух на столичних вулицях та трасах паралізований. Тисячі автівок по вікна засипані снігом. Визволяти їх відрядили армію. Через екстремальні погодні умови влада оголосила 2 додаткові вихідні. Після сильної завірюхи відновлює роботу Стамбульський аеропорт. Сьогодні відправили рейси, які через засніжені злітні смуги затрималися майже на добу, зокрема й до України. Чимало пасажирів минулу ніч спали на підлозі. Вже завтра литовище має запрацювати у штатному режимі. Дороги як ковзанки на Волині. Там відразу декілька ДТП. З дороги злетіла і карета швидкої. Медиків з машини визволяли рятувальники. Через опади Слизько і в Черкасах, у травмпунктах з переламами і забоями десятки постраждалих. Про наслідки негоди в сюжеті. На Волині через ожеледицю сталися 2 чималі ДТП. Одна людина загинула, 6 травмованих. Так, внаслідок автотрощі поблизу села Губин, водій легковика не втримав керма, вилетів на зустрічку та лобом в лоб зіткнувся з мікроавтобусом. Один пасажир легковика загинув на місці, а ще одна пасажирка, 18-річна дівчина, у лікарні. Ушпиталили й обох кермувальників. Встановлюють зараз вони всі детальні обставини автопригоди. Також відзначимо, що і дорожнє покриття було слизьким та несприятливим, але водій виїхав на смугу зустрічного руху, не впоравшись з керуванням. У поліції закликають водіїв бути обачними та не поспішати. Регіон засипає мокрим снігом, ще й тримається морозна погода, тому шляхи перетворилися на ковзанку. Саме через це на трасі поблизу села Скобелка в кювет злетіла карета швидкої. Бригада саме поверталася з виклику. Пацієнт
пацієнта в салоні не було. Медиків визволяли рятувальники. Вони розчистили дерева, що заважали вибратися, і витягли швидку. Лікарі відбулися переляком. Через опади й перепади температури тротуари в Черкасах – суцільна ковзанка. Ви бачите, снігом притрусило льод і взагалі не почищено. Слизько, слизько, не посипано. Сергій свій день завершував у травмпункті, бо, вертаючись з роботи додому, не помітив льоду на дорозі. Особливо такого болю не було, але зрозумів, що нога вже не нова, я не стану. Перша доба після операційна. Госпіталізований з приводу двохстороннього перелому кісточок лівої гомілково-ступневої ділянки. За день Сергія вже випишуть, але відновлення забере зо 2 місяці. Така травма типова для цієї пори року, каже лікар. Але таких пацієнтів бажано оперувати в перші години. Підсковзнула ця людина, наступилася, підвернула ногу. Найбільш часто страдається у нас ділянка гомілково-ступнева суглоба і променева зап'ясниця суглоба. Нині третина пацієнтів травмпункту Черкас опинилися в кабінеті лікаря саме після падіння на слизькій дорозі. Для пані Ніни лікарною закінчився похід до магазину. Кожен же день сніг досипається, то не кожен же день чиститься. На льод вже був льоду, та й впала. Через ожеледь кількість пацієнтів у міському травмпункті зросла чи не вдвічі. Найчастіше з переламами та забоями звертаються люди старші 50. З віком кістка не стає такою еластичною, як в молодому віці. Тому різке навантаження на кістку призводить до її перелами. Не переоцінювати свої можливості, бути обережними і стежити за погодою, радять лікарі. А синоптики втішають, потепління настане вже з вихідних. Катерина Курбанова, Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна», СТБ. А в Одесі очевидці зафільмували, як в одному зі спальних районів водій грейдера замість розчищати сніг влаштував фігурне катання. Спочатку снігоприбиральна машина виробляє вихиляси сама. Потім до неї приєднується спортивний легковик, і водії починають дрифтувати на випередки. Користувачі соцмереж у дописах припустили, що водій грейдера просто втомився прибирати сніг і вирішив таким чином трохи відпочити та розважитись. Україну чекає ще одна криза – паперова, і вона найперше загрожує книжкам. Вже найближчим часом вони можуть суттєво здорожчати, бо папір, виявляється, то дефіцит. Це перше. Друге, ринок перевертає онлайн-торгівля. Світ потребує все більше пакувального паперу, аніж книжкового. Тому фабрики на ходу перепрофільовуються. То що буде з книжками і з папером? Марія Малевська. Великий логістичний центр видавництва, яке друкує і підручники для школярів, і художню літературу. Звідси, наприклад, роз'їжджаються посібники до всіх шкіл Харкова та області. Останній місяць тут, як і в більшості видавництв, раділи. Продажі зросли втричі. Українці воліють витрачати гроші за вакцинацію на читання. Це дуже тішить, по-перше, що люди хочуть купувати книжки і вони хочуть читати сучасні книжки українських авторів. Насправді вже папір закінчується і через кілька місяців буде дефіцит паперу в Україні для друку книжок, підручників, зошитів. Але причина не лише в тому, що українці стали масово купувати книжки за ковідну тисячу. Пандемія загалом змінила увесь світ. Обсяги онлайн-торгівлі зростають останні 2 роки з величезною швидкістю. І всі ці замовлення треба у щось загортати. Тож фабрики у всьому світі перепрофілюються з книжкового на пакувальний папір. Це Зміївська паперова фабрика. Нині в Україні лише 2 виробництва, які роблять ось такий білий папір для друку. Всі решта випускають крафтовий або пакувальний. Ще 10 років тому на цій фабриці випускали лише такий книжковий папір – тисячами тонн. Це готова продукція, 70 грам для печаті. Утім, аби втриматися на плаву, довелося пристосовуватися до того, як змінюється світ. Уже за 2 дні ці ж машини перелаштують на випуск крафтового замовлення. За рік, що минув, на фабриці випустили зо 10 тисяч тонн паперу. І лише чверть – книжковий, решта пакувальний, бо невигідно. Оскільки це більш економічно вигідний сегмент на сьогодні для нас. Ну і тим більше в передвір'ї того, що сьогодні від упаковки пластикової відказуються, я думаю, тенденція крафту буде продовжуватися, наращуватися.
Тож вітчизняні видавці, розпродаючи нині свої бестселери, прогнозують, вже наприкінці весни влітку книжка може стати в Україні розкішю, якщо в ситуацію не втрутитися на рівні держави. Україна експортує сировину для вироблення паперу, це макулатура, а потім ми імпортуємо готовий папір. Я вважаю, що це ненормально. Це все одно, як експортувати зерно, а потім імпортувати макарони. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Час худнути. Чуємо на кожному кроці. В інтернеті пропонують сотні дієт. У трендах – детокс. Обіцяють, ви гарантовано очистите організм від шлаків та токсинів, ліпше спатимете, позбудетесь головного болю, а бонусом втратите зайві кілограми. Чи така корисна ця дієта, як про неї розповідають? Дізнавалась Наталія Нечай. Я с дикими болями была вынуждена обратиться к гастроэнтерологу, потому что я себе подорвала желудок. Олена – оперна діва і учасниця 9-го сезону «Зважених та щасливих». Скільки себе пам'ятає, каже, боролася з зайвою вагою. 104 кілограми Олена. І ще задовго до проєкту перепробувала десятки дієт. На детоксі за майже тиждень усе-таки схудла – аж на 3 кілограми. Детокс-дієта – ефективна система харчування, заснована на систематичному вживанні вітамінізованих і корисних продуктів. Її використовують для очищення від шлаків і інших токсичних речовин. Дієта показана мешканцям великих міст, людям із зайвою вагою, а також працівникам промислових підприємств. І це реальна цитата статті одного із новинних видань в інтернеті. Таких матеріалів сотні. Чудодійна дієта обіцяє покращення самопочуття, очищення організму від шлаків, а головне – швидке схуднення лише за декілька днів. Детокс-програми бувають різні. Хтось пропонує дотримуватися дієти 3 дні, хтось 7 чи 10. Жодного м'яса, мінімум твердої їжі, під забороною гриби, фастфуд, газована вода, жирні чи смажені страви. Також радять пити багато фруктових фрешів, їсти овочі або рис. Звісно, у мінімальній кількості. Найекстремальніший варіант – детокс винятково на фруктових та овочевих коктейлях. Це була очень мало еды, но очень много живых соков. Вот у меня такая диета. Диету оперній діві довелося перервати, у неї зник голос. И в какой-то момент я не просто перестала петь, у меня схватил желудок. Это абсолютнейшая моя безграмотность, желание быстрым, знаете, быстрым коротким способом достичь какого-то глобального результата. Потом у меня все вернулось, и вернулось лихвой. Потрапляння до лікарні, як це сталося з Оленою, цілком типова історія, розповідає дієтологиня Світлана Фус. Бо ж у соках багато кислоти, а вона подразнює шлунок. Ба більше, якщо тиждень дуже мало їсти і багато пити, ви таки схуднете. Але втратите не жир, а м'язи та воду. Нету белка, нету жиров. Водный обмен, я бы сказала, да, он направлен на выведение, потому что много калия, мало натрия. То есть нету соленой еды. И практически мы теряем воду и мышцы, но запасаем жиры. Уходит отечность, кажется, мы уменьшаемся в объемах, потому что на самом деле жировая ткань, она очень хорошо удерживает воду. Тренд на детокс в Україну прийшов зі Штатів ще декілька років тому. Втім, жодного наукового дослідження, яке би доводило, що це справді корисно, немає. Якщо ми говоримо про медичний термін детоксикація, коротко детокс, то він правда використовується, але насправді, коли в людини є отруєння, а жодного наукового обґрунтування користі детокс-дієт-соко-дієт солодких немає. Насправді, пояснюють експертки, очищують тіло від токсинів і шлаків наші нирки та кишківник. Наш організм все время себе почищає. Ему главное создать условия, в которых он нормально функционирует. Поэтому очищается от токсинов, ну, собственно, не понимают каких. А якщо вже дуже хочеться схуднути, найліпша порада – пити достатньо води і не переїдати. Щоб не відчувати голоду, між основними прийомами їжі можна влаштовувати перекуси. У мене печене яблуко, і я себе почистила мандарінку, щоб руки просто не пачкати. Наталія Нечай, Юрій Долгоручко, Олексій Євченко, Олександр Чесноков. Програма «Вікна», СТБ. Найстарішу акваріумну рибку відшукали у Сполучених Штатах. Мешкає вона в зоологічному музеї Сан-Франциско. Старожила звати Мафусаїл. Це ім'я біблійного персонажа, який нібито прожив майже 1000 років. Лускатому Мафусаїлові менше, але скільки точно, не знають навіть його доглядачі.
До музею рибку привезли з Австралії в 1938 році. І тоді водяний житель уже був дорослим. Тож, за приблизними підрахунками, йому 90 років. Нині в Австралії це рідкісні риби. Не знаю, якою була популяція в 30-ті роки, однак тепер вони охороняються законом. І везти ще одну до Штатів дуже важко, а може навіть неможливо. Мафусаїл належить до так званих дводишних риб. Він дихає за допомогою і легень, і зябер. Цей вид сам по собі прадавній. Його вважають перехідною ланкою еволюції між рибою та амфібією. Наразі це все. Більше новин на нашому сайті Вікна ТВ. Побачимось вже о 22:00.